Шановні глядачі, шановне журі, вітаємо вас з початком наступного етапу другого туру першого міжнародного конкурсу цирковалів Олега Криси. Dear viewers, respected jury, welcome you to the beginning of the next stage of the second round of the first Олега Криса International Wheeling Competition. Дозвольте представити членів міжнародного журі. Let me introduce the members of the international jury. Голова журі Олег Криса, США. Віце-голова журі Кшиштоф Якович, Польща. Віце-голова журі Ігор Колотюк, Україна. Валерій Ворона, Росія. Анатолій Баженов, Україна. Відкриває сьогоднішню конкурсну програму Джин Ксін, Китай. Концертмейстер Тетяна Четвіна. Open today's competitive program Джин Ксін, China. Accompanist Тетяна Четвіна. Program. Вольфганг Амадеус Моцарт. Violin Concerto No. 5 in A major. Людвиг ван Бетховен. Соната No. 7. Eugene Izayi, Sonata for Solo Violin, number 3. Thank you.